Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. Вже вечір, а в мене ранкове корисне смузі. Так, у мене така рубрика з'явилась. Розповідаю і показую, які смузі я вживаю. А сьогодні не було часу записати, а ввечері час є. Я хочу сказати, вранці я навіть ось це випила. А це сиворотка, так. І дехто каже, що сиворотка – це дуже погано. Інші кажуть, що сиворотка – це дуже корисно. І кому вірити? Своєму шлунку. Так, якщо ви випили і вам добре, а мені так і було добре, так, гарне самопочуття, як випив стаканчик сиворотки, то ось тому і вірити. Так. А в обід я робила смузі з фізалісу, яблук, зелені були і червоні, шпінат, як завжди, останнім часом, і ананас. Ананас додаю, бо він зжигає жири. Так, потрібно трошки стройніти. Кому потрібно? Багато кому і мені. Так що в обід у мене дуже смачний смузі був. А зараз мені потрібно зробити ось це, що я розповідала, але ж не сказала, що це. Це чуфа. Так, ніхто мені не написав. Спілкуватись ніяк не хочуть. Тому розповідаю сама. Це чуфа. І вона у мене 2 доби намокала. І вже потрібно зробити, бо на 3-ю добу вона почне киснути. А так вона якби встановилась. Була дуже суха. І зараз я. Так, щось я поспішаю. Я взяла ось таку машину. Там кращі ножі, ніж у цій штуки, так? І будемо перекручувати. Насипемо чуфи. Ось всю цю чуфу і насипемо. Беремо воду. Вода переварена, холодна. 2 шклянки. 400 мл точно я б взяла. І зараз спробуємо перемолотитися. Я не вмикала на камеру, щоб не шуміти. Ось так перемолола. Так, виявилось у нас молоко з чуфи. І це потрібно процідити. Процідити. Зараз я це і зроблю. Так. Я трошки не підготувалась. Зараз те, що під руками, так і зроблю. Ось така є сіта. Там спеціально десь каструлька для цього є, вона такого конусу. Не знаю, де каструлька. Так. Переливаємо. Чудове, чудове молоко. Ось такі залишки. Я колись з цих залишків робила, додавала до оладі. До оладок. Так. Клітковина теж дуже корисна. Так що оладки
не з білої муки робити, а додавати якусь клітку вину. І це чудова клітка вина. Трошки жорсткувата, але ж все одно чудова. Так. І зараз можна вживати вже ось це. А ми зараз зробимо смузі. Так, з такого молока. Ось це молоко з чуфи, з земляного міндаля, називається орчата напіток. І він улюблений напіток іспанців. Так, колись тільки королі іспанські пили, а зараз всі, хто хочуть, можуть зробити такий собі напіток. Напій. Так, а ми будемо з цього напію робити смузі. І я взяла яблука і фізаліс. І зараз такий приємний запах, фізаліс дуже смачно пахне. Так, такого помаранчевого кольору фізаліс дуже приємно пахне. Так, наливаємо. Буде у нас такі смузі більш ріденькі. І зараз перекручу. Це молоко з чуфи, напій орчато, дуже бодрящий, підвищує, підтримує імунітет. І головне, що мені сподобалось, бореться з герпесом. Так що це дуже така корисна речовина, так? А ми ще додали яблучко і фізалис, у нас зовсім бомба. Бомба корисна. Так, колір такий кремовий. Так, вже темно. А ми бодрящий напій будемо вживати. Ну, добре. Іншого разу будемо вранці робити такий собі напій із чуфи. Я хочу спробувати. Ну, що? Дуже смачно. По-королівськи. Так. Якщо, не можу вам сказати одразу, якщо. Дуже смачний напій вийшов. І я це кажу відверто. А з цього щось завтра зроблю. Викидати таке багаття не потрібно. Так, клітка вина. Ні за що не викину. Щось зроблю. І що саме більш мені сподобалось, що чуфа бореться з такою хворобою, як герпес. А це дуже така важка хвороба. Так. Так що вживайте різноманітні страви, вживайте різноманітні смузі і напої. Ходіть здорові, побачимось, па-па!